У Тернополі відкрили нову тролейбусну лінію. На житловому масиві «Дружба» вулицями Бережанська, Лучаківського, Будного тролейбусна їздитимуть тролейбуси, які курсують маршрутом номер 11. Наша знімальна група була серед перших пасажирів на цьому маршруті. Зводити тролейбусну лінію розпочали 26 серпня. На маршрут, який з'єднує «Дружбу» з вулицею Київською, згідно з графіком, виїхало 8 тролейбусів 11. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, розвиток електротранспорту є пріоритетом для Тернополя. Планують і надалі розвивати цей вид транспорту. Одночасно удосконалюють якість обслуговування пасажирів, у міських тролейбусах працює Wi-Fi. Тернопільські кондуктори почали тестувати автоматизовану систему оплати за проїзд. 22 тролейбуса, які стали нові на лінію. Зараз ми чекаємо в вересні-жовтні ще 4 тролейбуси, які прийдуть в Тернопіль, тому що їх треба ставити на нові тролейбусні лінії. Розпочаті вже роботи підготовчі по будівництву третьої тролейбусної лінії на східному масиві, яка має сполучити вулицю Тролейбусну, яка має сполучити вулицю Протасевича, вулицю Лесі Українки і вулицю Довженка. Думаю, що ще протягом вересня-жовтня вдасться виконати цю роботу, запустити її в роботу також. У нас з'явиться зупинка на вимогу. Ми розуміємо, що 11-й маршрут є специфічний. Це маршрут, який з'єднує «Дружбу» з БАМом, з вулицею, безпосередньо з вулицею Київська. І ми розуміємо, що дуже велика кількість пасажирів їде в третю лікарню. Для того, щоб їм не створювати незручності, ми підготували зупинку на вимогу. Це безпосередньо перед поворотом на вулиці Личаківського. Знак є, це зупинка на вимогу. Люди завтра будуть відпрацьовувати, наші працівники будуть примусово зупиняти всі транспортні засоби для того, щоб водії привикли і пасажири привикли. Це буде робитися на протязі декількох днів, допоки ми не відкатаємося до автоматизму. Більше додаткових ліній не було. Щодо організації дорожнього руху, то є деякі моменти, де буде передбачатись і розширення, і пристосування вулиці Лучаківського до такого навантаженого руху, тому що ця вулиця не була безпосередньо запроєктована як вулиця з транспортними магістралями, настільки навантаженими. Нагадаємо, що за останні роки у Тернополі збудовано 3 нові тролейбусні лінії. На масиві Аляска, вулиця Володимира Великого, Лесі Курбаса, Морозенка, Симоненка. У районі обласної дитячої лікарні – вулиця Корольова, Сахарова, Купчинського. На масиві Дружби – вулиця Бережанська, Лучаківського, Будного, тролейбусна. А у вересні планується розпочати будівництво ще однієї лінії на масиві Східний – вулицями Протасевича, Довженка, Лесі Українки. За останні 4 роки комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» наполовину оновило тролейбусний парк. Ще 4 тролейбуси прибудуть у місто до кінця року.